Рівно рік тому Львів став містом мого першого сольного концерту. Зараз я стою тут, біля Львівської національної опери. І запрошую саме тебе на мій сольний концерт, який відбудеться 1 січня у Львові. Цій події в моєму житті я завдячую кожному з вас. Кожному, хто прийняв музику Андрія Кравченка. Я знав, що це буде. Настав час мого наймасштабнішого концерту у Львові. Ще багато всього попереду. Я знаю, що ви чекаєте цієї події з нетерпінням і трепетом у серці, як і я. Отож, Львів, зустрічаємось з вами 1 січня у Львівській опері.